У Данії жінкам заборонили носити нікаб та паранджу в громадських місцях. Це традиційні ісламські накидки, які закривають усе обличчя, крім очей. Відповідний закон набуде чинності з 1 серпня. Тих, хто його порушить, штрафуватимуть на 150 євро. У данському уряді наголошують, закон не спрямований проти релігії і не забороняє хустки, тюрбани або традиційні єврейські головні убори. Таке табу вже діє в Австрії, Франції та Бельгії. Натомість правозахисники схожі заборони оцінюють вкрай негативно.